ранку усім, хто прокидається разом із нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні і завтра в окремих мікрорайонах Тернополя, а також довколишніх селах не буде води. Не припинять водопостачання у центральній частині міста, мікрорайоні Новий Світ і Старий Парк. Про це нам повідомила Наталія Турчин, прес-секретар «Тернопільводоканал». За її словами, відключення пов'язане із плановим промиванням водопровідних мереж. До 24 години 15 листопада буде припинено водопостачання частини Тернополя, а також довколишніх сіл. Вода з пониженим тиском буде подаватися у помешканнях на вулицях Оболоня, Бродівська, Лук'яновича, Малишка, Польового, Коцюбинського, Стадникової, Чернівецька. Тобто вона може бути відсутньою на верхніх поверхах або подаватися з низьким тиском. У решті мікрорайонів міста, на жаль, крани будуть сухими. Починаючи вже зранку 15 листопада, це четвер, в окремих точках розподільчої мережі, в квартирах, може вже з'являтися вода, але вона буде з підвищеним вмістом хлору, тому непридатна для вживання в питних цілях або для приготування їжі. Промивання водопровідних мереж – це щорічна процедура. Здійснюється воно восени і навесні, як правило, і передбачається технологію експлуатації власне, водопровідних мереж. Перший відкритий конкурс вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької сьогодні відбудеться у Тернополі. Конкурс буде у двох номінаціях – хорові колективи і солісти-вокалісти. Організовує його благодійний фонд «Соломія» у партнерстві з Тернопільським обласним державним музичним училищем імені Соломії Крушельницької. Про це нам повідомила директор конкурсу Лариса Римар. Перший відкритий конкурс вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької, приурочений 5-й річниці присвоєння нашому Тернопільському обласному державному музичному училищі імені Соломії Крушельницької, саме імені Соломії Крушельницької. Такий конкурс, але обласного масштабу, років 15 назад проходив на Тернопільщині. І ми практично відновлюємо, але заявляємо вже трошки інший формат, ширший формат. Ми його оголосили відкритим. Ми вже маємо 150 учасників з різних куточків України і навіть за кордон. Саме для цього конкурсу ми запросили до журі найпровідних фахівців вокального і хорового мистецтва. До нас приїде в двох номінаціях 3-4 вікова категорія. У нас головою журі прилітає спеціально на наш захід з Відня наша народна артистка України, солістка Віденської опери Вікторія Лук'янець. Також інше зіркове журі. Робимо кілька майданчиків, де відбуватися конкурсні змагання. Один майданчик – це зал нашого навчального закладу Тернопільське обласне музичне училище Парощука 4. У четвер і в п'ятницю ми слухаємо 3-4 вікові категорії. Вік починаючи з 10 років до 32 років. Ми охопили оцю цю таку широку вікову категорію, щоб максимально послухати нашу творчу талановиту молодь. А ми продовжуємо наш випуск. 6 команд старшокласників візьмуть участь в іграх розуму, які відбудуться сьогодні о 15-й в годині в головному корпусі Тернопільського економічного університету. Всього змагатимуться 30 учнів 10-11 класів Тернополя. Гра складатиметься з 10 турів. Учасники відповідатимуть на аудіо, відео та фото запитання. Про це нам повідомила співорганізатор заходу Алла Бінцаровська. За її словами, для старшокласників ігри розуму проводитимуть вперше. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, впродовж дня короткочасні дощі. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду, температура повітря вранці 1-3 градуси тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 6-8 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, у найближчі 3 доби в області випаде мокрий сніг, вночі позначки термометрів сягатимуть 6 градусів морозу. 15 листопада буде хмарно та з проясненнями. Очікується невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. Нічна температура повітря становитиме 0,5 градусів тепла. В день – 3,8 тепла. 16 листопада, знову ж таки, погода буде хмарною та з проясненнями. Вночі невеликий мокрий сніг, в день істотних опадів не передбачається. Температура повітря нічна становитиме близько нуля. В день стовпчики термометра покажуть 2-7 градусів тепла. 17 та 18 листопада буде без опадів. Температура повітря вночі знизиться до 1-6 градусів морозу. В день чекаємо 1-6 тепла.
І поки що це всі новини. Наступний інформаційний випуск дивіться менш ніж за півгодини о 8:00. Побачимось.